Кладовище Даравід недавно з'явилося у Черкасах по вулиці Лісова Просіка. Вирубувати насадження невідомі особи тут почали 20 лютого. Замість лісу тепер пеньки та колоди. Такою картиною була шокована, каже місцева жителька пані Любов. Сусідка і каже: «Люба, подивись, сьогодні рано дивилась вікна, бо я приїхала зовсім іншою дорогою ввечері. Кажу, як я подивилась, в мене був жах. Були дерева і немає дерева». Думали, що це санітарна рубка. Та коли ліс почав зникати на очах, почали бити на сполох, говорить місцевий житель Андрій Шамшур. Буквально там за день, за два практично вирубали весь ліс. Поліцію визивали люди близько трьох разів. Але поліція говорить, що ми не маємо їм права заборонити, так як у них є договор оренди і інші там якісь дозвільні документи. Орендарем цієї земельної ділянки є товариство «Дніпробудцентр». У аналітичній системі «Юконтрол» її керівницею вказана Вікторія Боброва. За номерами, зазначеними в інтернеті, ніхто не відповідає. Міський голова Анатолій Бондаренко каже, теж не може зв'язатися з орендарем. Забудовник на зв'язок не виходить. Ми з ним спілкувалися останній раз до війни по цьому питанню. До війни це було, напевне, за півтора року назад. І він обіцяв виключно вирубати тільки самосад і ті дерева, які будуть в межах паралельно вулиці Лісова Просіка аж на ту сторону. Тобто фактично створити нормальну вулицю, залишити лісопаркову зону. Цю ділянку в оренду Черкаська міська рада передала у 2007 році. Мій попередник Сергій Ударич підписав цей договір. Забудовник мав право на дії відповідно до містобудівних умов і обтяжень забудувати, в тому числі з благоустроєм території, не більше 20% ділянки, від 7 до 20%. Тобто, фактично, коли ми останній раз зустрічалися з забудовником, він показував, як він хоче розмістити там собі невеликі танхаузи. Про жодне знищення великої кількості дерев не йшлося. Згідно з актуалізованим у 2021 році генпланом міста, тут територія парків та скверів. Скасувати містобудівні умови та обмеження, видані раніше на будівництво, нині пропонує депутат Сергій Шмигаль. Відповідний проект рішення опублікований на сайті міськради. Є тільки проблема одна, тому що містобудівні умови обмеження можна відмінити. На жаль, є декларація, зареєстрована в електронному реєстрі. І зараз юридичний відділ займається тим, щоб дійсно направити звернення в правоохоронні органи, щоб дати відповідну оцінку діям цього горе-забудовника. Я буду прикладати максимальні зусилля. На жаль, я не Господь Бог. Ми написали звернення в прокуратуру, в екологію, до міського голови і чекаємо від них реакцію. Тетяна Недбайло, Тамас Урозія, Суспільне новини, Черкаси.